Представники 6 політичних сил сьогодні вперше зібралися разом. У Дніпрі пройшла перша сесія міськради нового скликання. Найбільше депутатів завела партія «Пропозиція», в неї 22 мандати. ОПЗЖ всадила у депутатські крісла 13 своїх представників. «Слуги народу» – 9, 8 – громадська сила. «Європейська солідарність» та «Українська перспектива» отримали відповідно 7 і 5 депутатських місць. Кожного з 64 депутатів поіменно назвав голова міської виборчої комісії. Від усього депутатського корпусу текст присяги зачитала Євгенія Дитятковська. Присягаю дотримуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Дніпра, виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади міста Дніпра. Присягаю. Присягнув городянам і міський голова Борис Філатов. У своєму зверненні до депутатів він висловив готовність співпрацювати з різними політичними силами. Розраховує, що критиканство та політичний хайп залишаться у минулому, і опозиціонери активно пропонуватимуть альтернативні ідеї та власні проєкти щодо розвитку Дніпра. У нас вже є опит і розуміння городських проблем. Ми знаємо, що потрібно наводити порядок не тільки в центрі, але й в спальних, віддалених районах міста. Тому системні ремонти шкіл, амбулаторій, об'єктів соціальної сфери – все це має продовжуватися. І я дуже хотів, щоб ми з вами знайшли в цьому залі по цим питанням конструктивне взаємодійство. Коли присягнули і депутати, і міський голова, полетіли і привітання. Були від самого Байдена, але не американського президента, а рудого чотирилапого улюбленця всієї міськради. Його винесли до президії при параді. Куту на урочистий захід вдягли метелика. На цій оптимістичній ноті і розійшлися. Міський голова попросив депутатів якнайшвидше сформувати постійні комісії та розпочати підготовку бюджету на наступний рік. Вчергове домовилися зустрітися 16 грудня. Юлія Демченко, Open News, телеканал «Відкритий».